Два дні, 1 і 2 червня, на Смілянському стадіоні «Юність» проходив турнір з футболу на кубок Івана Петряка. Це відомий український футболіст, який народився і виріс у Смілі. Він дуже перспективний професійний гравець, був членом національної збірної України, нині грає у Житомирському Поліссі. Ці змагання – його внесок у розвиток підростаючого покоління футболістів і присвята його полеглому у цій російсько-українській війні тестю Івану Петренку. Перш за все, ідея пройшла ще рік тому. Коли вже війна була, і я бачу, якби я знаходжусь в Україні, я бачу, як наші діти із-за цих тривог, із-за цих обстрілів. Хочеться якийсь моменту позитива. В цей момент якби для мене це не складно. Я бачу, як в них горять очі. І мені дуже приємно, що навіть на цих там два дні їм трошечки легше, трошки десь в морально-психологічному стані. Тому я планую на цьому не зупинятися, робити побільше цих всіх турнірів. Знову ж таки, це наше майбутнє в будь-якому випадку. І бути в стороні, коли в країні в стороні стояти і займатися своїми справами, коли країна в такій тяжкій. Я вважаю, що потрібно допомагати. Звичайно, символічний день захисту дітей і старалися пригласити як команд найбільше. Я сподіваюся, в наступному році буде ще більше команд. Плюс, знову ж таки, хотілося в пам'ять про мого тестя. Як ви знаєте, він загинув. Він дуже любив футбол, дуже любив мене. Йому було це цікаво, хотілося віддати шану йому, всім загиблим воїнам. То, чесно, якби все вкупі, багато якби поводів, стимулів робити. На урочисте відкриття змагань завітали почесні гості, родина Івана Петряка, його сини, дружина, батьки і ті люди, які допомагали в організації турніру. Привітав всіх футболістів і міський голова Сміли. Ради всіх вітати. Перш за все, діти, вітаю вас всіх з Днем захисту дітей. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо змогу проводити такі прекрасні змагання. Звичайно, дякуємо пану Івану за те, що він організовує щороку такі прекрасні змагання. 8 дитячих команд виявили бажання взяти участь у турнірі на кубок Івана Петряка. Це гарно, що змагання набирають обертів та популярності. Дуже приємно, що цей турнір другий рік поспіль проводиться в нашому місті. Він набирає, можна сказати, таких обертів традиційного. Це дуже радує. Я вам бажаю чесної гри, впевненості проявити свої здібності та навики. Підтримати своїх дітей та повболівати за їх команди прийшли і батьки. Були і активні дідусі. Вони письменники, тож вирішили учасникам змагань подарувати дитячі книжечки. Сьогодні, користуючись нагодою, що Іван Петряк організовує такі змагання прекрасні. Ми із колегою, з Ігорем Левнідовичем, теж письменник, про себе він скаже. Дуже відомий, дуже талановитий письменник, це товариш. Він теж до спорту має відношення в молодості, теж грав в футбол. І ось ми прийшли взяти участь як глядачі, як в підтримку, взяти участь у цих змаганнях. І від благодійного фонду «Татуся Смачка», який ми заснували вдвох, ми подаруємо свої книжки. Ми хочемо, щоб діти були не тільки фізично здорові, сильні, але і інтелектуально розвинені. А література, поезія, проза, як ніщо, саме сприяє цьому фактору. Змагання проходили впродовж двох вихідних днів. Учасниками футбольних баталій стали діти-футболісти 2013-14 років народження. Це по дві смілянські команди із клубів «Діамант» та «Юніор», а також «Явір Сміла». Приїхали гості з Кропивницького, команди «Олімпік» та «Штурм» і драбівська команда «ДЮ США». На ігровому майданчику панувала дружня атмосфера спортивної боротьби. Маленькі футболісти продемонстрували свої найкращі якості та здібності. Навіть спекотна погода, що панувала в перші два дні літа, не зіпсувала бойового настрою гравців. Ці два дні ви показали дуже гарну гру, всі молодці. В кожній команді справжні чоловіки, дівчата теж відзначаю, молодці. Перемогла команда, яка, напевно, була сильніша, але всі ви молодці, всі ви заслуговуєте бути переможцем. І сподіваюся, в наступному році ви будете сильніші.
І знову буде запекла боротьба. В результаті ніхто не залишився без нагород. Кубок учасників турніру – це теж певна відзнака. Третю сходинку, а відповідно бронзові медалі отримала смілянська команда «Юніор-1». Другими теж стали сміляни футбольного клубу «Діамант». А кубок Івана Петрака поїхав у Кропивницький. Адже саме команда «Штурм» стала лідером турніру. Гучніше. Всі нагороди діти отримували особисто із рук Івана Петряка, головного організатора та спонсора цього дитячого турніру. Були відзначені статуетками кращих гравців у кожній команді, та окремі з них тепер матимуть у себе і символічні футболки. Окремо сувеніри отримали і дівчата, що на рівні з хлопцями підкорюють гру мільйонів – футбол. Для юних спортсменів дуже важливо випробовувати себе у змаганнях, бачити свою гру. І дуже круто, що є такі турніри, що титуловані футболісти, на яких діти можуть рівнятися, думають про виховання підростаючого покоління спортсменів.